Проїть малята, любі хлопчики і дівчатка. Мабуть, у багатьох із вас є вдома акваріум, а в ньому рибки, равлики і, звичайно, різні рослини. В акваріумі може жити все, що живе у відкритих водоймах, ставках, річках. Для того, щоб у акваріумі рибкам було добре, їх треба не тільки годувати чи підтримувати в ньому необхідну температуру. У воді мусить бути кисень. Звідки ж береться, як в акваріумі, кисень? Його виділяють рослини, які тут живуть. Для існування рослин вкрай потрібне світло. І це ще не все. Рослини повинні чимось живитися, а живляться вони добривами. Добрива – це рештки нез'їденої рибами їжі. Відмерле коріння і листя рослин, равлики, мінеральні солі, що у воді й піску на дні акваріуму. Можна сказати, що акваріум – це дім для рибок і равликів, або куточок справжньої природи, створений людськими руками. Бо там все пов'язане між собою, як у живій природі. Рибки і равлики дихають киснем, який виділяють рослини. Самі ж рибки і равлики видихають вуглекислий газ, що під впливом світла поглинається рослинами. І саме завдяки цьому в листі відбувається складний процес, який вчені назвали фотосинтезом. Фотосинтез дозволяє рослинам рости. А тепер зробимо невеличку мандрівку на ставок. Це теж великий акваріум, створений самою природою. З ранньої весни і аж до пізньої осені в ньому вирує життя. Рослини живляться рештками тварин та мінеральними солями, що є в намулі на дні ставка. Хижі тварини поїдають тварин, які харчуються рослинами. Мікроби руйнують рештки живих організмів та рослин і в свою чергу служать поживою для простих істот та мікроскопічних рачків. Жили собі дід та баба. Жили вони в любові та злагоді, та от біда, не було у них діток. Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. Це тобі, пиріжок, а це мені. Ти чого, голубонько? Сумно мені. От такої, то що ж робити? Поїдь, діду, в ліс, вирубай деревинку. Я положу деревинку в колисочку, та й буду її колихати. Буде мені хоч забава. То вже зроблю, як ти хочеш. Приніс. На, забавляйся. Ой, мій синочок малесенький, мій хлопчик білесенький. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати і з ручками, і з ніжками. Назвали хлопчика Івасиком. Івасиком Телесиком. Як підріс Івасик, зробив йому дід золотого човника срібне весельце. І почав Івасик рибку ловити, батьків годувати. Гляди, синку, як хто чужий буде кликати тебе, не підпливай до берега.
бо тут ходить Зміївна, ще з'їсть тебе. Ловись, рибка, велика й маленька. Кума. Ой, загаєм, гаєм, гаєм зелененьким. О, то Гидота. Та морала дівчинонька воликом чорненьким. Ей, що б вас? О, хлопчик, мабуть, смачний. Як же його дістати? Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це моя матінка прийшла, снідати принесла. Ну, тепер я тебе спіймаю. Ловись, рибка, велика й маленька. Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ой, то не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику, далі. Івасику, телесику, ну підожди, шибеник. Побігла Зміївна до коваля. А ну, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Івасикової матері. Коваль злякався і скував. Тьфу! Тобі нову деревинку принесу, ще кращу. З'їм я тебе. Зміючко Оленко, посади Івасика в піч, хай спечеться, а я побіжу солі позичу. Та дивись, ледащо, щоб не втік. Сідай на лопату. Та вже сідай. Так? Та нібо, сідай зовсім. Може так? Та не так. Сідай увесь. Так? Не так. То покажи, бо я ж не знаю як. Держи. Ось так. Ось так. Ай! Підсади! Ай! От тобі, от тобі, от тобі! Ой. Ну, почекай! Все одно я тебе з'їм!
Постережи його. Швидко побігла Зміївна до коваля. Зроби мені залізні зуби та швидше. І коваль скував їй залізні зуби. Боїся, з'їм я тебе. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та отнесіть до батечка. Ніколи нам, хай тебе задні візьмуть. Рятуйте, люди добрі, ой, ой. Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. А мені? Наче хтось гукає. Та, тобі почулося. Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. А мені? Наче і Васик. Мій синочку, живий! Та живий, живий! От якби не гусеня, то я б і не був живий. Нагодували гусеня, напоїли, під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. Приміряємо. О, дуже гарно. Друзі, я оголошую конкурс малюнки «Мій рідний край». Той, хто надішле найкращу роботу, отримає ось цей обідок –